Сідаєш на свій CF Moto 800 чи літр, а він скрипить під тобою як немазаний віз. Я знаю, що робити, і зараз коротенько показую інструкцію, що поміняти, щоб цей скрип подівся надовго. Насамперед, знімаємо амортизатор і дивимось, тут за сальниками, за втулочками є отакий сферичний підшипник. Як правило, він помирає через потрапляння води, через потрапляння бруду, піску, мулу. От цей сферичний підшипник нам і треба поміняти. Заодно дивимося на сальнички. Якщо сальнички теж відслужили своє, значить їх теж під заміну. Оці сферичні підшипники і провокують весь оцей скрип. Відповідно, помінявши їх, ми надовго ліквідовуємо причину самого скрипу. Всі ці запчастини перелічені у відео, ви спокійно можете придбати в магазині Quadric.